На Закарпатті вбили чоловіка. До поліції надійшло повідомлення про смерть 49-річного жителя села Ільниця. Заявник повідомив, що виявив свого родича мертвим у його ж будинку. Прибувши за викликом, поліцейські та медики оглянули тіло загиблого та з'ясували, що смерть настала після поранення грудної клітини ножем. З'ясувалося, що між потерпілим та його 56-річним братом виникла побутова сварка, у ході якої останній схопив кухонний ніж та вдарив ним потерпілого у груди. Заскоєне зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі.